Точно? Ні, точно. Не знайдемо потім? Не знайдемо потім. Так, куди заходить? Почати трансляцію? Почати трансляцію, запланувати трансляцію. Через запланувати все одно, так? Так. Почати трансляцію. Запланірує трансляцію, так? Так, тут готово. Ну, вводиш там назву. Ні. Там те, що запланував. Ну, тоді ставай знімати, щоб я, якщо ти хочеш, я не вправив. А я можу сам налаштувати чи ні? Ну, а, там ОБС? А накривати чим від дощу? Ну, я зараз... Ні, камеру. А, камеру. Щас візьму, давай мені хоп. Хорош. Вообще класна штука, Вітя. Лишилось потім придумати, чим накрити ноут і все, правильно? Опа! Прізвище? Звичку я ж тимай. Ставай. Вітя, можеш мені потім подати зонтик, я візьму над ноутом, потрібно. Поки не залізу з цим. А, це яка повинна покинути цю штуку. Що дорожче ремонтувати, коли глюкне від вологи? Камеру чи ноутбук? Ноут у цьому вже все по барабану. Та не враховуйся. На що ти ним користувався? Там 5 клавіш не працює мінімум, ті, що я знаю. Ти ж сказав, що його ремонтував. Так його почистили повністю систему просто, перестановили Windows, але ж це ж не... А, це інше. А що там раніше ремонтувати? Звісно, ні. Там купа всього, треба купа деталей замінювати. Пішли. Кнопку знайди, яку я тобі попав. Та є в мене кнопка, наш тобі кнопка. Зараз нам гаманці. Попаде. Ну і так попадати. Я зараз його накрию цим, як Вітя налаштує, зеленою цією. Получается? Здорово делать! Что? Здорово, здорово!
Да. Є? Я привіт до вас. Та воно точно нормально. Я несу зараз тобі накриття на неї. Ти можеш спробуєш якось те, що там лежить, от там вже двійний шар на коробці. Один з них просто використовувати для ноут. Накинути щось, щоб не лазити нікуди по два рази. Придумай щось. Так, а гол забили вже? Так, один. Прізвище я зараз знаю, я тобі запишу. А ну як? Краще мені скажи, щоб я записав. Ще один. Це як його, один з двох братів, прізвище? Два брати в Бірленді грають. Нагадайте прізвище, будь ласка. Можете прізвище сказати ваше? Глушинов. Все, Олександр. Дякую. Ефір іде? Ну, так. Так, я бачу. Єсть. Рожок є. Шоста. Накрий клеенкой сам себе и его. Андрюш, рожок. Я чего дал? Перший гол хто забив? Не пам'ятаю, прізвище я знав. Бірлен теж забував? Так. Бірлен забував? Так. Так? Так, Бірлен. Хлопці, а можете нагадати, хто вас перший забив? Ладно, не чуюсь, ладно, будеш нагадувати. Ми теж подивимо, так. Виключи свій, будь ласка, телефон там. Я забув. Корпус, друзі. Я можу притримати зараз на 2 хвилини, я покрив одну зону. Хорош, здорово. Хорош, Ваня, хорош. Я вообще забув, блин. До речі, тут воно в камері не дуже надійно виглядає. Що саме? Цей перехідник. В камері? Він вигнувся вже трошки. Та ну. Ні, мені то все одно, але навряд чи він довго протримується. Краще купувати. Я ще одну шнур купити. Ну шнур просто у нього одразу такі тоненькі кончик іде. І він не важкий. А тут виходить, типу, навантаження, вага йде від цього, від основного кабеля. Може поміняти, це ж Саша брав. На щось. Все, давай, зон. Оп, дякую. Хорош, Димон. Один. Хорош, хорош. Чуть-чуть. Що, впав? Пусть бег вот неуклюже. Андрій, все нормально? Другая, Яра!
Що не зробиш заради трясяці? Нічого краще, ніж на роботі. Грай, грай, хватить базар. Дітя, це не цілий день дощ? Не на цілий день. Добре, що вітру немає, то взагалі. Хорошо, я радий. Давай, давай, Санечка. Сань, умниця, Сань, хорош. А скажи, тут раніше було накриття, типу, ми з Андрієм, напевно, що зробимо якесь, типу, сюди. А десь воно ж невідомо де. А суть в тому, що можна взяти ці пластикові труби в епіцентрі, типу. На нього натягнути брезент зверху і все, вставити всі штирі і все. Хорошо, а каркас куди дівся? Цей. Каркас десь загубили його, коротше. Його ж майже одразу зняли, як тільки купили. Це вже ж сам 7 років 5. Хорош, сер! Він важкий ж. Хто? Із таких труб. Так, так. Ну вони були такі самі труби, 4 штуки ще. І на них напялювався брезент. Але коли вітер, воно його здувало сильно, і тому його зняли одразу. То, що ми попали одразу під дощ, коли було, і там був дуже сильний вітер. І його одразу зняли, тому що воно прям злітало. Воно як парус було для цього. Страшно було стояти на цих, на цій штузі. Ай-яй, хорош! А чого ви цей з парасолькою не взяли цю? Не встиг. Ні, на голову та що. На перерві. А, так я з роботи сьогодні, ти бачиш? Я дома не... Здорово! Два ручка, два раза ручка! Они нахуй слепые стали, мы, блядь, не можем пичку. Здорово, Валя! Мы неправильно начали. Здорово! Слушай, ну там два гола залетело. Если мы хотели так начинать, нам надо было не давать пить вообще. Мы начали стыкать. Так там... О! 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 Блядь, кто-то вышел нахуй, это пиздец. Яра! Яра, давай! Сколько, сука, вышел? Пусть бей ты! Тёма, давай, Тём! А Ярик, еба! Один Боря, один! Один Боря! А прізвище скажіть? Ні, Марчук, Марчук. Яра, меняйся, Яра. А зараз хто забив? А зараз хто забив? Хто? Ага. Валя, я могу зелёный сидеть, он так ровно не спал.
Пожестче, пацаны, пожалуйста. Соберитесь уже. Да, да, слава! Слава, принимай день, нет, это рот, ну. Хорош, хорош, Влад. Набирай, Серый, набирай. Хорош. Хорош, Він насос поклади від дощу куди. Він залізний. Так, а ви кудись сховали цей мікрофон і те, що воно все добре. Хорош, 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 Сань! Влад, на нашу, Влад! Хорош, Влад! Пацаны, с голосом подскажите, блядь, ему, что у него груз сзади. Давай, давай, давай! Димон, сюда, сюда, сзади. Сзади! Сзади! Хорош, хорош! Надо еще! Влад! Даня, я! Другая, да! Как он уходил туда, я не понимаю. Ой, стояк, Рот! Рот, стояк! Больше бить надо! Боря, туда дай! Мэра, на нашу, мэр! Да, Кер! Твоих поменяй. Пляжный.
подготовлен. Справа один! Сразу игрока возле тебя! Сахура! Один игрок возле! Хорош, Серый, хорош! Баба! Ближе! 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 Хорош! Надо, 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 надо! Сам, сам, блядь! Вот, вот! Вау, да! Один, спина! Набирай, Ваня! Сзади! Хорош, Ваня! Мить, Виталь, давайте на нашу следующую смену оба. Там и на черепах. Набираем, здесь забираем игроков. Так я твой хорош. Тура, играйте, Що я роблю? Я корпус ставлю! Я кивір! Санечка, попробуй, Сань! Вить, Виталий, идите, садитесь! Это нахуй пизда, типа ты нахуй Дякую. Андрій, де парасолька твоя? Бери мокрий. І Макс без курточки і без шапки. А він, блядь, із відніху, за що він починає? Ще один треба буде в контакті. Там два мікрові. Є, так є! Так! До конца бороться надо. Не відділо. Ми значало закіті матері і наглотані. Хорош, Гості, хорош! Ігра! Ігра!
Тура, блядь! Нормально, нормально! Хорош, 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 Тура, нормально! Давайте! Ты хорош! Сзади! Надо попадать в ворота, надо. Не пали, пацаны! Не пали! Хорошая, играй! Первый! Хорош, Димон! Димон, хорош! Засчитаем за удар! Не дать бить! Костик, не хочешь на замену? Не пали! Андрій, як спина? Я тільки чу.